Тут ходили вже на концерти. Взяли ж два центральних міста. Увертюрної круговерті розвернув сосиски в тісті. Нічого, бувало й хуже, як на свадьбі у Миколи. Мікрохвон піщав, к тому же не хватило кока-коли. Що за дама на валторні? Не сравніться з ній і близько. Жалко не було попкорну. Слава Богу, взяв і різки. Не досталось нам білету, то би курку розложили. Все-таки в ентого квінтету явно щось отвінтіли.